Радіо UA Чикаго. Сьогодні у нас в гостях представники TTI Medical Training School, уже всім знайомі Владислава Матящик та Валентина Росі. Вітаємо. Всім привіт. Слава Україні. Героям слава. Давайте перейдемо одразу до нашої теми, нашої дискусії. Знаю, що нещодавно проходила ярмарка праці, організатором якої був Self Reliance. TTI теж брали участь в цьому івенті. Власне, розкажіть, будь ласка, про цю ярмарку. Що цікавого було представлено і як загалом все пройшло? Я вважаю, що ярмарка пройшла успішно. Людей було дуже багато. Різниця була в тому, що люди були більш підготовленіші, ніж попереднього разу. Майже у всіх були одразу готові з собою резюме, і велика кількість людей знали, що вони шукають на цій ярмарці. Так, погоджуюсь з Валентином. Ще в цей раз було більше... Були більше підготовлені не тільки люди, а ще й самі працедавці, тому що вакансій було набагато більше, ніж в прошлий раз. І в цей раз фокус вакансій був направлений не тільки на таку жіночу аудиторію, але й вакансій для чоловіків теж було достатньо. Ну, якщо вже задали вакансії для чоловіків, то взагалі які цікаві вакансії були представлені на цій ярмарці? Взагалі цікавих пропозицій було достатньо. Було представлено 25 працедавців з різних галузей, такі як ресторанна, IT, продовольча галузь, догляд за літніми, медицина та водії. По даним Асоціації «Самопоміч», відвідало цей івент близько 500 осіб і близько 30% відвідувачів знайшли собі роботу. Ну, це, направду, вражаючі дані, вражаючі цифри. Це вже був другий ярмарок, як ми зазначали. А, власне, так. Якщо говорити про TTI Medical School, то що саме було представлено від вашої школи на цій ярмарці? Ми пропонували різного класу медичні курси, після закінчення яких допомагають в працевлаштуванні, що є дуже важливим. З нами на ярмарці також був представник такої великої групи поліклінік та лікарень. Це була чудова нагода поспілкуватися з цим представником, задати ті питання, які хвилюють саме вас, і віддати своє резюме прямо в руки. Хочу трошки доповнити. Найпопулярніший напрямок – це був швидкий курс флеботомії та medical assistance, на який записалося понад 50 осіб з ярмарки. Так? Щосуботи TTI зараз влаштовує безкоштовні лекції вступу до курсу флеботомії, medical assistance та медичної термінології. Вже в цю суботу, яка була, прийшло близько 20 зацікавлених людей. Вау. На такий клас, так. Це нова пропозиція від вашої школи. Ну, направду, я захоплююсь. TTI Medical School, це нещодавно відносно для української діаспори почали свою діяльність. Ви існуєте вже довго, але українська діаспора вас пізнала нещодавно. Так. І ви зробили вже багато користі. Тобто ви ті, хто мало що просить, але багато що дає і пропонує. І, власне, декілька ярмарок робіт безкоштовні, а ми полюбляємо щось безкоштовне. Лекції, курси і багато чого іншого цікавого, тому що, власне, ви, напевно, знаєте такі зараз часи, і як все важко дається нам, ті, хто приїхали сюди. І важливо підтримати, важливо допомагати. Тому за це вам величезна подяка. І взагалі, люди мають себе реалізовувати. Це раніше, знаєте, була мрія в людей купити будинок в Америці, зараз мрія почати щось своє, свій бізнес або свою справу, або просто реалізувати свій талант. І тим, хто хоче себе реалізувати в медицині, для того ви існуєте TTI Medical School. Я лише хочу надати нашим слухачам, що TTI Medical Training School – це є не тільки медичні курси. Випускників цієї школи готують до співбесід, допомагають зробити належне резюме та допомагають побудувати портфоліо, що, направду, є важливим. Це як особова справа, в яке входять власне, всі навички, сертифікати, я знаю, так, дипломи, листи, подяки з волонтерських різних заходів, у вас їх чимало. Такого роду портфоліо дуже, направду, з особистого досвіду, говорю, допомагає при працевлаштуванні в медичній галузі. Тому, знову ж таки, це ваша особливість і вам за це подяка знову. Ми стараємося. Вам подяка. Да, ну, і якщо у когось з наших радіослухачів або YouTube, Facebook, аудиторії є додаткові запитання, або хто хоче доєднатися до тих лекцій безкоштовних, нагадую, лекцій по суботах, то вони можуть зателефонувати до вас. Так. Номер телефону, я маю вашу візитку, 773-774-9000. Повторюю ще раз, 773-774-9000. Або за адресою можуть до вас, я думаю, приїхати і вже на місці поговорити. 5310 North
Harlem Avenue, номер 209, це в Чикаго, Іллінойс, недалеко тут від нашої студії. Всіх запрошуємо до вас доєднатися, хоча б ознайомитись, тому з особистого досвіду, знову ж таки, не пожалієте, це хороші люди. Дякуємо за співпрацю, за колаборацію, і дякуємо за те, той вклад, який ви робите для нашої діаспори. Вам дякую, що запросили. На цій ноті, друзі, ми з вами, знову ж таки, не прощаємось, ми йдемо на рекламну паузу, після чого вже почуємося з моїми колегами, з Наталією та з Вадимом, і поговоримо трішки вже про день завтрашній. Ну і не забувайте, у нас ще є ще два блоки новин, а і ще Катя Грот має розповісти про цей благодійний івент, який, власне, вона організовує вже цими вихідними. Тому будьте з нами, точно не перемикайтесь, не пожалкуйте це. Радіо UA Чикаго.